На торунському перевалі нове дорожнє покриття. Автошлях Р 21 долина хуст відновлюють у межах програми Велике будівництво Там оновили дорожнє покриття У селах Майдан, Торунь та в Верхній Бистре підрядник вже облаштував тротуари і встановив дорожні знаки. Фахівці, де це було потрібно, також розширили тротуари до відповідних стандартів. Зараз тут доробляють з'їзди, а незабаром влаштують огородження, щоб рух був безпечним та комфортним для водіїв та пішоходів.